прибрати такого свідка було зацікавлено, я переконана, російські спецслужби, які мають показати кожному росіянину, що в Україні він не знайде, так би мовити, прихистку, якщо він виступить проти російської влади і проти її позиції. Нам необхідно сьогодні розслідувати це питання, я думаю, на міжнародному рівні. І я би просила всіх зараз запросити і Інтерпол, і ФБР для того, аби ми дали відповіді на це питання і показали насправді, наскільки гібридна війна сьогодні впливає на життя кожного і в Росії, і в Україні.